626 кримінальних проваджень за 2 місяці. Державне бюро розслідувань прозвітувало про свою роботу. У мікрорайоні Намив знесли тимчасові споруди. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Співробітники територіального управління Державного бюро розслідувань прозвітували про результати 2-місячної роботи. Детальніше про функціонування новоствореного правоохоронного органу дізнавались наші журналісти. 26-річний Ілля Капша – колишній міліціонер. Працює у Державному бюро розслідувань з моменту заснування. Коли почалося формуватись Державне бюро розслідувань, я бачив себе тут, тому що до цього я також працював короткий проміжок часу слідчим. Проте ті цінності, які на той час були в тій міліції, вони не співпадали з моїм світоглядом. Саме Ілля Капша розслідує правопорушення, скоєні правоохоронцями. Зараз під його відповідальністю 20 справ. Загалом в територіальному управлінні зараз розслідується 466 кримінальних проваджень. З них 86 відкриті безпосередньо слідчими управління. Державне бюро розслідувань займається розслідуванням злочинів, скоєних державними службовцями, правоохоронцями, суддями та військовими. Тобто відрізняємося ми лише тим, що ми маємо спеціальний суб'єкт розслідування кримінальних проваджень. Тобто злочини скоєні саме цими категоріями осіб. Військовослужбовці – 212 осіб, правоохоронці – 240 осіб, судді – 14 осіб. Зазначаю, це дані станом на 1 лютого 2019 року. Що стосується на сьогоднішній день, то в єдиному реєстрі досудових розслідувань за територіальним управлінням Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Миколаєві, значиться 626 кримінальних проваджень. Нагадаємо, 27 листопада 2018 року територіальне управління Державного бюро розслідувань розпочало роботу в місті Миколаєві. Під юрисдикцію установи підпадають правопорушення, скоєні на території Кіровоградської, Миколаївської та Одеської областей. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 27 тимчасових незаконних споруд одного комплексу вчора, 6 лютого, знесли на вулиці Лазурній 1/7, що на узбережжі Південного Бугу у мікрорайоні Намив. Демонтувати почали о 10 ранку. Даним людям було дано время, от валяється повідомлення, його склеїли 21.01.2019 года. Значит, было дано время в течение 10 рабочих дней демонтировать самостоятельно эти сооружения. Но люди проигнорировали, решили, что как бы это не стоит этого делать. Ну, вот по факту мы сегодня приехали и проводим демонтаж. Так як громадянин звернувся на лінію 102 відносно незаконного встановлення на даній ділянці споруд, і в нього на руках є рішення про те, що дані споруди встановлені незаконно, і власника даних споруд було повідомлено про те, що якщо він в 10-денний строк самостійно їх не забере звідси, вони будуть знесені комунальним підприємством. Так як ми бачимо, що протягом 10 діб їх не було прибрано, на даний час прибирається комунальним підприємством. Нас викликають для охорони громадського порядку. На даний час жодних правопорушень, провокацій не відбувалось. З 10 до 12 години демонтували 4 незаконні споруди. Демонтаж триватиме весь день. Я не зовсім знаю, як давно він там знаходиться, тому що там декілька, сам бар, який має документи, і ось ці там альтанки, які стояли без документів. У бара власник начебто Садиков, депутат Миколаївської міської ради. Там встановили альтанки, їх дуже близько встановили до води природоохоронної зони. У нас був лист з прокуратури, щоб ми розглянули питання демонтажу цих споруд, тому що вони стоять незаконно. Виїжджала наша комісія щодо демонтажу, переглядали, звірялися в архітектурі, в земельному управлінні, з'ясували, що основ знаходження цих споруд немає, і їх встановлення та знаходження там самовільне. Відповідно, нам видали акт на демонтаж. Скажімо так, депутат чи не депутат, це все одно не дає право самовільно встановлювати ці майданчики.
Ми зв'язались телефоном з власником розважального комплексу Володимиром Садиковим. Я приїхав, запропонував представникам департаменту самостійно розібрати ці альтанки для того, аби не були витрачені бюджетні кошти, на що мені відмовили. І зараз працівники департаменту демонтують, хоча за законом, на котрий вони посилаються по положенню, мене повинні були повідомити про це за 10 днів і дати можливість самостійно демонтувати їх, чого не було зроблено. У мене є договір щодо благоустрою прилеглої території. Я із сміттєзвалища зробив, вибачте мене, нормальний місце, де люди можуть прийти і відпочити. Встановив дитячий майданчик для дітей, зробив альтанки. Володимир Садиков говорить, надалі звертатиметься до суду, адже вважає дії співробітників департаменту незаконними. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами поки що прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 13:30. Далі на телеканалі «Миколаїв» продовжується прямий ефір програми «Новий день». Наші ведучі Тетяна Макушева та Ірина Федоровська підготували для вас ще багато цікавого, тож не перемикайтесь.